зробити із клініки Феофанія лікарню для ветеранів. Кому спала на думку ця ідея і де будуть обслуговувати депутатів та чиновників? Про це у матеріалі. Передати клінічну лікарню Феофанія Державного управління справами у підпорядкування Міністерства ветеранів ініціював профільний комітет парламенту. Там уже розробили проект постанови про звернення до Кабміну та президента. Міністерство здравоохранення буде препятствувати цьому, буде говорити, що нічого створювати профільні лічебні заведення. Насправді, профільні лічебні заведення я теж проти цього. Але це те, що має бути у воєнних, це існує во всьому світі. Об'ясню, чому. Военный по своей психологии не будет сидеть в общей очереди со всеми. У него обостренное чувство справедливости. Это люди с обостренным пониманием жизни. Поэтому всегда для военных создается отдельное лечебное заведение. Это общая мировая практика. З огляду на досвід, який існує в інших країнах щодо закладів, які надають безпосередньо медичні послуги для ветеранів, ми будемо також пропонувати залишити певну кількість шпиталів, які будуть обслуговувати безпосередньо ветеранів. У Міністерстві у справах ветеранів заявили, готові взяти на баланс клініку. Кажуть, з фінансуванням теж проблем не буде. До того ж, мета благородна – надати захисникам і ветеранам війни високоякісне медичне обслуговування та лікування. Якщо буде передана клініка Феофанія в підпорядкування Міністерства у справах ветеранів, ми будемо опрацьовувати це питання, складати бюджетну пропозицію і відповідним чином робити з цього закладу достатньо якісний формат для надання медичних послуг для ветеранів. Але для цього потрібно пройти всі нормативно-правові процедури погодження. У комітеті Верховної Ради розповідають, створення профільного медзакладу для бійців на часі. Адже загальна їх кількість уже сягнула 1 200 000. Із них третина – учасники бойових дій на Донбасі. Наразі у Феофанії виділили 200 місць для ветеранів АТО. По даним Феофанії, за минулий рік через Феофанію пройшло порядка в общій сложності більше 20 тисяч людей. Я думаю, что на самом деле там еще создавался искусственный дефицит, на самом деле может быть и больше людей пройти через Феофанию. Но даже если это будет более 20 тысяч наших ветеранов смогут проходить ежегодно там обследование, я считаю, это будет прекрасно. Комітет розмістив проект постанови на своєму сайті для подання зацікавленими держорганами пропозицій і зауважень. Їх чекатимуть до 29 травня. Даніл Снісар, подробиці, телеканал Інтер.